Дорогу національного значення Н-13 Львів-Самбір-Ужгород, що з'єднує Закарпатську та Львівську області, ремонтують за програмою президента України «Велике будівництво». Тут відновлять 87 кілометрів якісного дорожнього покриття дороги від Ужгородського перевалу до обласного центру Закарпаття, розповів перший заступник голови облдержадміністрації Мирослав Білецький. Зараз роботи на Н-13 тривають біля села Оноківці. Тут підрядник зробив фрезерування старого дорожнього полотна. Наступний етап – вирівнюючий шар та покриття ще щебенево-мастичним асфальтобетоном. За планом, у 2021 році введуть у експлуатацію всі ділянки дороги Н-13.